Доброго вечора, в ефірі «Тема дня». На зібранні Синоду Вселенського Патріархату прийняли рішення надати майбутній помісній Українській Православній Церкві Томос про автокефалію. Про це повідомив представник Собору Вселенського Патріархату у Стамбулі. Патріарх Української Православної Церкви Київського Патріархату Філарет назвав це перемогою 25-літньої боротьби. Сьогодні він перебуває на Тернопільщині. З патріархом спілкувалася моя колега Лариса Михальська. Процес надання Томосу ще продовжується. На вашу думку, як довго він триватиме і які можливі ризики очікують Україну у цей період? По-перше, я хочу підтвердити важливість цього акту. Важливість цього акту полягає в тому, що за всю 1030-літню історію Руси України Українська церква не мала автокефалії. Спочатку 700 років вона була Київською митрополією в складі Константинопольського патріархату. А після цього незаконно, неканонічно була підпорядкована Московському патріарху. Під час Української Народної Республіки церква ожила автокефально, але тут же і була ліквідована. І тому, якщо взяти всю історію церкви від князя Володимира до цього дня, то ми тільки тепер отримуємо автокефалію своєї церкви. І тому це епохальний такий епохальний акт отримання автокефалії. Що стосується держави, то тепер держава буде мати міцну духовну основу у вигляді Української Православної Церкви. Бо якби Москва не розділила Українську церкву на Харківському соборі 1992 році, якби не розділила, а була б одна церква, війни б цієї на Сході не було б. Чому не було б? А тому що Москва, Росія не була, не мала б в Україні ніякої підтримки. А сьогодні вона має підтримку насамперед в особі Української Православної Церкви Московського Патріархату. В чому не ця підтримка? А в тому, що вони не називають війну на Сході агресією Росії, а називають її громадянською війною. Тобто виправдовують Росію, що вона тут не при чому. А що ви самі, українці, довели себе до такого стану? А те, що ви винні в тому, що ця війна, ви замовчуєте. Так. Тому це має таке значення. А тепер, коли ми утворюємо єдину православну церкву, уже цієї пропаганди
вже не буде. Вона буде, але вона не буде мати великого значення. Не буде мати впливу. Ваше святосте, тут вже двічі згадувалось ім'я нашого президента Петра Порошенка. Я хочу запитати своє запитання, хочу подати в такому ракурсі. Як в контексті отримання Томосу, яка роль і ініціатива президента, як їх можна оцінити? Тому що злі язики, а точніше представники п'ятої колони, називають, що це його, мовляв, передвиборчий друг. Це не передвиборчий друг, а це турбота президента про державу, яку доручив йому народ. Турбота. Бо він зрозумів, що без духовної основи, державу не можна утримати. І тому, як президент, він доклав усіх зусиль, щоб таку церкву побудувати. І побудував. Бо оце рішення Вселенського патріарха про автокефалію свідчить про те, що в Україні є і буде автокефальна церква, незалежна від Москви. Ваше святосте, чи бачите ви участь в помісній церкві українських греко-католиків? Я не бачу, тому що ми ведемо мову про утворення єдиної православної церкви. А українська греко-католицька церква є католицькою церквою. І для того, щоб нам не бути єдиною церквою, або ми повинні стати католиками, або вони повинні стати православними. Но ми католиками ніколи не станемо. Тому що починаючи з кінця 16 століття, боротьба була дуже жорстокою з православною церквою, і православна церква вистояла в умовах відсутності держави. А тепер, коли ми маємо державу, тим більше. Але ми хочемо з греко-католицькою церквою жити в мирі і злагоді, маючи на увазі, що нам треба захищати свою державу. Так. І тому в захисті української держави бере участь не тільки православна церква, а й греко-католицька церква, і протестантські церкви, і римо-католицька церква, і навіть іудеї, і мусульмани. Так. Тобто ми в цьому відносині належимо до різних церков, до різних релігій, але спільно захищаємо інтереси української держави. Я хочу сказати, що тим більше важливо в тому контексті, що греко-католицька церква підтримує об'єднання православ'я і оцінює високо його участь в державному будівництві і так далі. Я хочу ваше святосте про інше вас запитати. Як скоро відбудеться об'єднавчий архієрейський собор? І хто в ньому буде брати участь? Бо на наше розуміння, це мали бути ті єпископи, які писали, просили Томосу у Вселенського патріарха.
А вчора на телебаченні представники Московського патріархату кажуть, що всі, хто хоче, може брати єпископи. Тобто вони вже би хотіли доєднатися до виборів, до об'єднання. Це реально? Чи це вже можливо після того, як відбудеться собор, створиться церква, а тоді хай приєднується? Наша позиція така, що в об'єднавчому соборі повинні взяти участь ті архієреї, які не звернулись до Вселенського патріарха з проханням на дядь Томас. Ті. Але після об'єднання ми будемо раді прийняти всіх, хто звернеться вже до цієї об'єднаної церкви, тому що справедливість цього вимагає. Якщо ви хочете об'єднатися, то чого ви боїтесь? Не треба нічого боятися, ми ж не боялися. Так, і ви не бійтесь. Так, а вже коли відбудеться, ми будемо раді, чим більше приєднатися, тим краще. Так, тепер стосовно, коли цей об'єднавчий собор буде, я думаю, що відбудеться найближчим часом, але не можу сказати, коли, тому що це залежить не тільки від нас, українських церков, а залежить і від Вселенського патріарха, тому що на цьому об'єднавчому соборі буде представник Вселенського патріарха. І тому ми повинні узгодити питання скликання собору і із Вселенським патріархом, коли він направить свого представника. Але думаю, що в цьому році буде. Доброго вечора усім, хто до нас приєднався. У нашій студії професор релігієзнавець Елла Бестрицька. Доброго вечора вам. Доброго вечора. Отож, надання Томосу про автокефалію Української Православної Церкви, наскільки це було очікувано? Ну, той процес, який почався дуже активно з квітня цього року, і ті події, які відбувалися, тобто і делегації, і інформація, яка поступала з Константинополя, і ті зусилля, які робила українська сторона, вказувала все на те, що Томос, ми приближаємося до отримання Томосу. І наразі ми маємо, це називають перемогою 25-літньої боротьби, зокрема так висловився патріарх Філарет. Яке це має значення для України загалом? Ну, те, що відбулося вчора, це ще не Томос. Оголошено про те, що Томос буде наданий. І прийнятий документ, який складається з 4 пунктів, і в якому в першому пункті зневажено акт 1686 році, у зв'язку з яким Київська митрополія була передана в управління Московського патріархату. Це питання було спірним, і Московський патріархат до сьогоднішнього дня наполягав на тому, що Київська митрополія була їм надана, приєднана до Московського патріархату. І таким чином Київська митрополія стала канонічною територією Московського патріархату. Константинопільський патріарх в 1924 році, коли надавав Томос про автокефалію Православної церкви в Польщі, вперше офіційно з того часу заявив чи написав у цьому Томосі про те, що ця що 1686 рік і в цьому акті немає
приєднання Київської митрополії до Московського патріархату. І от уже в цьому вчорашньому рішенні синоду це ще раз підтверджено. Далі із цього випливає те, що на даний час Київська митрополія ввійшла в канонічне підпорядкування уже Константинопольського патріархату. До собору, до виборів нового предстоятеля уже автокефальної православної церкви, і цій же церкві, цьому предстоятелю буде вручений Томос. Ну і ще є низка застережень, низка застережень щодо мирного формування, створення автокефальної церкви. Четвертий було це застереження, про яке я говорила, а третім пунктом було зняття анафеми з патріарха Філарета і патріарха Макарія, який очолює Українську автокефальну православну церкву. Ну, правда, його не піддавали анафемі, але таким чином цей пункт говорить про те, що вони є визнані Вселенським православ'ям і всі їхні свячення є канонічними. Що буде далі після надання Томосу? А далі, от як говорив патріарх Філарет, повинен відбутися архієрейський собор, де усі архієреї, які звернулися із письмовою заявою до Вселенського патріарха про отримання Томосу, зберуться, виберуть предстоятеля і вже буде вручений цьому предстоятелю Томос. Тобто почнеться процес, власне, створення єдиної автокефальної православної церкви в Україні. Яке це має значення для християн України загалом? Всі говорять велике. Це, звичайно, це змагання понад 1000 років. Тому що з того часу, коли офіційно постала православна церква на теренах України, а це було ще за Аскольдового хрещення в 9 столітті і 10 століття, 988 рік, який ми знаємо і пов'язуємо з Володимировим хрещенням, церква в Україні ніколи не була автокефальною. Тому в умовах бездержавності відсутність автокефальної церкви, вона завжди утруднювала процес здобуття державності. Тому ці дві проблеми, вони завжди співіснували. Якщо з'являлися потуги до здобуття незалежності, зразу з'являлася ідея автокефалії. І навпаки, як тільки церква поставала як незалежна, чи намагалася постати як незалежна, другим питанням було це здобуття незалежності. Тому автокефальна церква – це ще одна дуже вагома цеглина у фундамент постання і розвитку незалежної України. Але все ж таки процес об'єднання церков, зокрема об'єднання православних церков, наскільки він може бути тривалий? Він буде тривалий, тому що ми бачимо, є спротив і нерозуміння, зокрема, з боку Української православної церкви, яка знаходиться у підпорядкуванні Московського патріархату. А на сьогоднішній день вона має найбільшу кількість парафій. Хоча соціологічні дослідження нам показують, що симпатиків і членів Української православної церкви Київського патріархату вже в 2018 році є більше. Ну, тим не менше, це мільйони віруючих, яким нав'язується думка про те, що вони вже є автокефальними, незалежними, і що автокефалія їм не потрібна, Томос не потрібний, що це буде розкол. Про те, що їх чекають часи випробувань, складних випробувань, що треба очікувати гонінь, що буде захоплення майна і тому подібно. Тобто ця інформація вже починає набувати таки, озвучується. Я переглядала пресу і бачу певні застереження з боку навіть тих митрополитів, які підписали, ми на сьогодні знаємо,
двох митрополитів, які підписали звернення до патріарха. Це митрополит Олександр Драбинко і митрополит Черкаський Софроній. І обох у них є застереження, тобто певні застереження того, як буде формуватися церква. Я вже не говорю про тих, які відверто, чітко заявляли свою позицію про те, що автокефалія – це буде розкол в православ'ї, що це будуть конфлікти і, знову ж, релігійна війна, яка була колись в 90-х роках. З 2014 року з Української православної церкви Московського патріархату до Київського патріархату перейшли 11 громад. Про це повідомив архієпископ Тернопільський і Кременецький Української православної церкви Київського патріархату Нестор. Пропоную подивитися відеокоментар. Починаючи з 2014 року, в нас на Тернопільщині з Московського патріархату в Київський патріархат перейшло 11 парафій. З них три перейшли в повному складі, що навіть там Московський патріархат не зміг зареєструвати альтернативної своєї парафії. В одній десь приблизно село розділилося 50 на 50, решта, переважна більшість, перейшли в Київський патріархат. Це не означає, що тільки на цих 11 парафіях були бажаючі. Є, звичайно, багато парафіян і в інших селах, на інших парафіях, де на сьогоднішній день ще Московський патріархат, але зараз в зв'язку з цими процесами, пов'язаними з прийняттям Томосу, з об'єднанням церкви, ці процеси призупинилися, тому що всі очікують, що буде з Константинополя, як буде розвиватися українська церква і стосунки між церквами далі. Тому фактично за сам останній період, за 18-й рік, переходів не було. Але якщо говорити за останні два роки, за 17-18, то в цей період теж переходи не зупинялися. Зокрема, два села, це Кутюжини і Кінахівці, в 17-му році здійснили перехід, перереєстрацію з Московського патріархату. Звичайно, як і раніше, і в цей період, по кожному селу, де відбувався перехід, по кожній громаді відбувалися судові процеси. І фактично, крім села Кути, вони всюди в основному вже закінчились. Так, зараз тільки ще в такому певному процесі, ці тільки по одній парафії продовжуються, село Кути Шумського району. В інших в загальному вже все спокійно. В декількох селах Московський патріархат побудував свій храм окремо, і фактично вже повністю вони зайнялись своєю окремою парафією. В селі Новостав там йде почергове служіння в одному храмі, в інших цих храмів, якщо ми говоримо про ті, які прийшли в останній період, а не в загальному за всю історію, то врешті вже немає почерговості, вже кожна громада самостійно або збудувала свій храм, або пішла десь в сусіднє село, де є парафія Московського патріархату, і на храм фактично сама громада не претендує. Я не можу сказати, що це на всіх рівнях, але сама громада вже на храм не претендує. Отож, враховуючи останні тенденції, що означає, зокрема, от надання Томосу Українській православній церкві, і враховуючи також представників Московського патріархату, в якій ситуації вони, і що б ви сказали, зокрема, представникам Московського патріархату? Сама церква, ми говоримо про те, що вона включена в політичні процеси, незалежно від віруючих, які є в цій церкві. Тому ми повинні розрізняти і бачити, що там є керівники, які обстоюють інтереси російської церкви. Ми знаємо, що патріарх Кирил у 2009 році, ще з 2009 року намагається пропагувати в Україні русський мір. І ця церква і сам Кирил, він ніколи не визнавав, що присутність російських військ на українській території. Церква, яка нав'язувала, ієрархи нав'язують ідеї громадянської війни в Україні. І це є абсолютно неправильно, шкідливо, і це розмивання української ідентичності. Тобто церква не сприяє державі, вона навпаки робить те, що не формує патріотичні почуття у своїх віруючих. Але
ми розуміємо, що не всі віруючі, не всі громадяни віруючі вникають в питання Томосу, автокефалії, незалежності, екуменізму і так далі. І віруючі, які приходять в церкву молитися, спілкуватися з Богом. А як бути з цими віруючими? У нас діючий закон про свободу совісті. І у нас немає релігійної війни. Зверніть увагу, що на гоніння говорять представники православної церкви, Української православної церкви під підпорядкуванням Московського патріархату. Ніхто інший не загрожує. Мова йде про те, що святині, українські святині, повинні належати Українській православній церкві. Це логічно. Але ніхто не говорить про те, що буде захоплення. Це говорить якраз говорять представники і ієрархи Української православної церкви Московського патріархату. Я коли дивилася і слухала їхнє інтерв'ю, у мене виникло питання: а чому вони не говорять про молитовне спілкування? Адже до цього, до зняття анафеми завжди говорили про те, що церква Київського патріархату, автокефальна українська, вони є неблагодатними. Вони благодатні тепер. Тобто Томос був очікуваний. Але питання про те, що далі після Томосу, як вони повинні налагодити діалог, про це питання ще не поставало. А мені здається, що не майно тут головне, а головне – це молитовне спілкування між церквами і налагодження діалогу між ними. Я дуже дякую вам за розмову і нагадаю, що ми сьогодні спілкувалися з професором-релігієзнавцем Елою Бистрицькою. До зустрічі в ефірі. До побачення.